Випити кави, замовити свіжі фрукти, записатися на курси з гончарства і в такий спосіб підтримати воїнів, що повернулися з фронту. Інтерактивну мапу ветеранських бізнесів презентували у Києві. Про те, як нею скористатися, чим саме заробляють на життя ті, хто ще вчора був на передовій, і як їх підтримати, Ніна Коломієць розкаже далі. Назар Олексюк розклеює у власній крамниці наліпки з написом «Створено захисниками». Був укладений договір на використання даного бренду. Він вказує, що цей бізнес належить до категорії ветеранського і дає можливість про себе заявляти. До повномасштабної війни Назар був адвокатом. На фронт пішов торік у березні. У складі 115-ї окремої механізованої бригади боронив Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Під час виходу з Лисичанська отримав я своє поранення, контузію, відповідно, наслідки якої потім проявилися. За станом здоров'я боєць демобілізувався цієї весни. Став думати, чим займатися далі. На певні заощадження вирішив відкрити зоомагазин. Купити обладнання допоміг Український ветеранський фонд. Тепер його крамничка разом із сотнями інших магазинів чи майстерень є на мапі ветеранських бізнесів. Тільки у Українського ветеранського фонду підтриманих бізнесів відповідно по конкурсних програмах це близько 400. І також ще є у нас мікрофінансування, де ми також верифікуємо кожен із бізнесів ветеранських. Їх близько 1000 відповідно. Оці всі бізнеси ми отримуємо від них згоду на розміщення їх на мапі і тоді ми їх наносимо. Також до мапи можуть долучитися і інші ветеранські бізнеси. Аби підтримати саме ветеранські бізнеси, можна зайти на нову карту. Вона є на сайті Українського ветеранського фонду, обрати місто і необхідні товари чи послуги. Розробники зауважують, продовжують отримувати заявки від ветеранів, а тому перелік бізнесів постійно поповнюється. Найбільш наповненими є великі міста, це Київські, Львівські регіони, але причина в тому, що це просто великі міста і тут більша кількість бізнесів. Людям безпосередньо цікаво подивитися, а чим же насправді займаються ветерани. І що цікаво, вони займаються приблизно тим, чим і, скажімо так, звичайні люди. Хтось організовує курси з гончарства, хтось відкриває кав'ярню, хтось відкриває магазини, а хтось надає туристичні навіть послуги подорожей по Україні. Онлайн-карта ветеранських бізнесів – ще один спосіб підтримати наших захисників і допомогти їм адаптуватися до життя після фронтових буднів, наголошують автори проєкту. Закликають українців звертати увагу не лише на ціну чи якість продукту, а й на те, хто є засновником бізнесу. Ніна Коломієць, Вікторія Балицька, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».